Я вітаю вас в ефірі телеканалу «Миколая». Ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов. І розпочинаємо з найголовнішого – анонсу важливих відеоматеріалів. У мешканців населених пунктів вздовж траси М14 увірвався терпець. Аби привернути увагу до зруйнованої дороги державного значення, селяни перекрили рух. Чи покращила побут бійців 53-ї окремої механізованої бригади «Міністерська перевірка»? Ексклюзивні кадри з полігону від наших журналістів. Перехрестя століть. Жінки-художниці в музеї мариністичного живопису Руфіна Судковського презентували експозицію художниць трьох різних поколінь. У Миколаєві перекрили трасу державного значення М14. Жителі села Водяно-Ларине Яланицького району увірвався терпець. Адже через аварійний стан дороги сельчани, неначе в облозі, до них не доїжджає вчасно швидка, в магазинах дефіцит продуктів, до населеного пункту складно дістатись так само, як і виїхати з нього. Тож зранку водяно-ларинці заблокували рух транспорту на автомагістралі і завернулися до обласної влади з проханням звернути увагу на їх проблеми. Вийшли на трасу наші жителі нашої громади о 9-й годині. Причина в тому, що розбиті дороги комунальної власності, тобто під'їзні дороги, і розбита геть траса. Не ходить зараз на сьогоднішній день автобус на Миколаїв до обласного центру. Немає студентам, як приїхати додому. Немає чим, немає як. До лікарні доїхати теж не можуть. Діти до школи підійти теж добре, і до садика не можуть, тому що розбита вся дорога під'їзна до школи, до дитячого садочка. Люди не збираються покидати трасу, поки не приїде із обласної ради, голова обласної ради, і може хтось представник із служби автодоріг. Зараз на цю минуту зібралося людей близько 60 чоловік. Машини стоять направлення до Кіровограда, стоїть машин 10-12, а до сторону Миколаєва колона розтяглася близько 3 кілометрів. Посеред поля в калюжах та багнюці бійці 53-ї окремої механізованої бригади відверто про свій побут. Ексклюзивне відео після міністерської перевірки та про перші результати. Дивіться далі. Ось так бійці 53-ї окремої механізованої бригади живуть у наметовому містечку вже майже тиждень. Хлопці розповідають, після пішого протесту бойових побратимів на Миколаїв нічого не змінилося. Шухер то є тут, звісно, але я лично цього не відчув. Скажіть, чи баню вам зробили? Ми помилися те, що можна було тут, а в палаці, хто як. Вон в синьому тазику, вон да, в синій тазі. Намет дірявий. Дощову погоду зі стелі капає. Вояк показує своє спальне місце та ділиться враженнями від нічного сну. Ми сьогодні ночували, дощик трохи вночі, що 8-й матрас. Подивіться, це я його трохи розвернув, це було в мене під головою, я його розвернув, бо з цієї сторони буржуйка, бо вона може хоч трохи його висушити, за пару суток. Хлопці самотужки намагаються облаштовувати свій побут, втім тут, посеред поля, матеріалів просто немає. Про поїздку на полігон великих чиновників з Міністерства оборони чули, а ось результатів не побачили. Всередині намету багнюка по щиколотку. Ноги солдатів постійно мокрі, відтак хворіють. Тепер їм не до бойового злагодження. І тут виздоровити дуже довго прийдеться. Таблетки п'ємо, толку стоїть таблеток. Про питну воду й годі говорити. Каламутна рідина в пластикових баклажках згодиться лише для прання. А це нам видавили таку питьову воду. Смотрите, яка вона цвета. Це ви кожного разу п'єте таку воду? Кожен день? В більшості так. За що можемо, купуємо натуральну куплену воду. Санітарні дні тут влаштовували ще у минулому році. Баня поруч є, а комунікації провести просто забули. Це мався бути умивальник. Воно, я так зрозумів, що не дороблено. Трошки. Бо я за речагами їжджу, я не участвую в цих будівельних роботах. Тут ще вона не підключена. Ось шланг провели. Шланг провели. Він має йти десь сюди, до, я так зрозумів, щоб вставати і митися. Ось, будь ласка, це така має бути баня. Да, в снігу, в болоті.
Життя в шоколаді – так описують в свої будні на Широколанівському полігоні бійці 53-ї окремої механізованої бригади. Кажуть, на передовій і то легше було. А тут до умов звичайних солдатів нікому нема діла. Зробили небольшу показуху. Одна машина вугля сьогодні привезли на бригаду, на 3 тисячі чоловік, грубо говорять. Уголь цей не горить, негодний, навіть той, який привезли. Привезли машину шлака засыпать, одну машину на бригаду, одну машину. То есть это как бы тоже капля в море, вот вы сами понимаете. Попри всі побутові негаразди, хлопці не втрачають оптимізму та вірять, що Міністерство оборони все ж таки почує слово звичайного солдата. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Радник президента України Юрій Бірюков став новим головою Миколаївської територіальної організації партії «Блоку Петра Порошенка». «Солідарність» – таке рішення ухвалили делегати на звітній конференції в Миколаєві. Виступаючи перед делегатами, які прибули з усієї області, народний депутат України Андрій Вадатурський звітував про роботу територіальної організації партії. Учасники заходу обговорили і проблемні питання, які виникли в осередку парторганізації. Андрій Вадатурський так аргументував своє рішення залишити посаду. Я в самому початку говорив, що я уйду з руководящої должності, і багато слышали це, тому що должен быть определенный новый этап. Я хочу, чтобы новый человек добавил что-то новое и продолжил это дело. Нагадаємо, що Андрій Вадатурський очолював територіальну організацію з травня минулого року. На посаду нового керівника він запропонував кандидатуру радника президента України Юрія Бірюкова. За словами Андрія Вадатурського, це питання узгодили з Петром Порошенком. Але делегати конференції не підтримали з першої спроби рішення Андрія Вадатурського про складення повноважень. Я не выхожу с партии, я остаюсь в блоке Петра Порошенко. У меня состоялся вчера нормальный разговор с Юрием Бирюком. Я сказал, что я буду продолжать помогать. И лишь после тривалого обговорения и повторного голосования Андрея Вадатурского отпустили с посады. После чего большинство голосов, 29 за, поддержали кандидатуру Юрия Бирюкова, известного своей волонтерской и громадской деятельностью. Основная моя задача, которую озвучил мне президент, это собрать эту мозаику воедино, чтобы партия власти работала вместе с администрациями и показать это всем остальным областям, как это можно делать. Юрій Бірюков є радником президента України з серпня 2014 року, з жовтня – радник міністра оборони, ініціатор створення Офісу реформ Міноборони. Він зазначив, що доручені йому повноваження є для нього абсолютно новою роботою, але й волонтерську діяльність припиняти не збирається. І прагнутиме реалізувати завдання, поставлені президентом. Тетяна Гуменна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Розбійні напади в Миколаєві. Молодий чоловік лякав дівчат ножем, аби заволодіти грішми та мобільними телефонами. Вікторія ввечері поверталася з практики. По дорозі зняла гроші з банкомату та попрямувала додому. Біля під'їзду побачила незнайомця. Той пішов за нею та зайшов у ліфт. Потім приставив ніж до горла. Він говорив мені, ну, давай гроші, карточки, давати не треба, тому що в кошельці теж було багато карточок. Я отдала ему деньги, открыла сама кошелек, он выгреб деньги, и нажал лифт обратно на первый этаж со знаком «Стоп». Вот, лифт открылся, он оттолкнул меня, я упала, он выбежал. Стоял свидетель, тоже мужчина. Свидетель просто стоял тоже в недоумении. Вот, я тоже подобрала все свои вещи, так как все упало, и вызвала свой этаж. Кривдником виявився житель Миколаєва, який вже пограбував дівчину в Ленінському районі міста. До цього чоловік не притягувався до кримінальної відповідальності. Злочинцем виявився 24-річний місцевий мешканець, який раніше не попадав в поле зору правоохоронців. На теперішній час встановлена його причетність ще до аналогічного факту злочину, який було скоєно ним на території Ленінського району. Затриманий вибирав собі жертв тендітної статури, щоб легше було нападати на людину. Чоловік стверджує, нанести шкоду дівчатам і гадки не мав. А ніж був для того, щоб залякати. В основному правопорушник нападав у під'їзді. Я побачив чоловіка, пішов за ним, зайшов разом з ним в під'їзд і в під'їзді напав. Тобто зайшов в ліфт і в ліфті, коли ліфт підіймався.
Свої вчинки затриманий пояснює тим, що мав проблеми з роботою та сидів без грошей. Коли вийшов з роботи, роботу не мог знайти, тобто почались проблеми з домом. Я просто в емоціональному стані сорвався просто. Відібрані гроші чоловік витратив на лотерейний білет та програв. За скоєння нападів затриманий може отримати вже інший квиток – до в'язниці на строк від 3 до 7 років. Анна Бурейко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві триває суд над колишнім керівником міського управління міліції Олегом Шевчуком. Подробиці з залу засідання далі у випуску. Посадовця звинувачують у розгульні Євромайдану в листопаді 2013 року. Тоді правоохоронці пішли штурмом на кілька десятків мирних протестувальників. У наслідок сутичок постраждало троє людей. Имеют ли право правоохранительные органы силой оттеснять людей, пусть даже у них может быть неправильно заполнен какой-то документ, неправильно подана заявка? Сьогодні чергове засідання відбулось в Центральному районному суді міста Миколаєва. Свої свідчення давали медики, які працювали за викликом на Євромайдані, та співробітники райвідділку, які на той час охороняли громадський порядок. Виписано обвинувальний акт таким чином, що якби Шевчук наніс тілесні ушкодження, не організував, не дав команду, а саме він наніс ушкодження. Але цього нічого не було. Нині екс-керівника міліції звинувачують за двома статтями – незаконне перешкоджання мирному зібранню та перевищення службових повноважень. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Ми звинувачуємо Шевчука в тому, що він, перевищуючи свої службові повноваження, надав наказ на незаконне прибирання наметів, які були встановлені мітингувальниками, що призвело в подальшому до перешкоджання проведення їхньої мирної акції. Наступне засідання по справі Шевчука відбудеться за тиждень. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Надання пільг на комунальні послуги, знижки на проїзд у громадському транспорті, виділення соціального житла та допомога у створенні спортивних секцій. Це та інше обговорили представники спілки вунів, інтернаціоналістів та запасу під час щорічної зустрічі із першим заступником голови облдержадміністрації Миколою Романчуком. Традиційно подібні зустрічі проводяться напередодні річниці Дня виводу радянських військ із Афганістану. До діалогу запрошують керівників районних організацій воїнів, інтернаціоналістів та запасу і представників всіх управлінь області. За результатами такої співпраці складається проєкт доручень для структурних підрозділів облдержадміністрації. Для прикладу, минулоріч не вдалося вирішити лише одну проблему. Не рішені питання жилья. Это сложный, сложный вопрос, достаточно тяжелый, требующий большого финансирования, поэтому с ним пока проблема. Хоча декілька квартир минулого року у різних районах області воїнам-інтернаціоналістам отримати таки вдалося. Тоді Микола Романчук особисто взяв під контроль це питання, домовився із спонсорами та меценатами. І що найголовніше, зміг отримати знижку на придбання житла. На цьому робота не завершилася. Навіть зараз, накануні, імені адміністрації, з допомогою підтримки бізнесу, ми перевірили матеріальну допомогу на поведення всіх мітингів, які є. Сьогодні на Миколаївщині проживає 2619 воїнів-інтернаціоналістів, і кожен із них потребує особливої уваги із боку влади. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж теми. У Свято-Нікольському соборі по загиблих в Афганістані відслужили панахиду. Дружини, батьки, діти загиблих у 70-80 роки в Афганістані сходились до храму, аби сказати слова молитви поблизьким, які понад 20 років тому пішли на сумнівну війну і не повернулись. Запалили свічки, склали дари для померлих. Панахиду по загиблим відслужив настоятель храму отець Варнава. Душу усопших рабов своїх, вождів, воїнів на полі брані в Афганістані, і в інших місцях за віру Отечества душу свою положивших, між особливі брані погибших, і все зіминаємо, пам'ятаємо. 63 миколаївця не повернулись з Афганістану. Молоді, красиві. Такими вони дивляться на нас з портретів. Були б батьками, деякі, може б, чекали на онуків. Не судилося. Наклали головою безглузді війні. Тепер їх чорно-білі фото – як зайве нагадування нам бути розумнішими і цінувати людське життя. Олена Міщенка, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Бути педагогом, вчителем означає мати терпіння і співчуття, бажання брати участь у житті учнів та радіти досягненням кожної дитини. І маленьким, але особистим перемогам. У Миколаївському інституті післядипломної педагогічної освіти підбили підсумки другого обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2016». З переможцями познайомилася наша знімальна група. Другий обласний учний етап всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2016» тривав до 11 лютого. При визначенні переможців журі керувалося педагогічною майстерністю конкурсантів, раціональністю вибору та реалізацією засобів навчання, оцінювало вільне володіння фактичним матеріалом, поєднання сучасних технологій з програмним змістом предмета і його вимогами. Троє миколаївських вчителів здобули перемогу і будуть представляти Миколаївщину на четвертому фінальному етапі. Олена Сіренко – вчитель математики загальноосвітньої школи номер 1 імені Олега Ольжича, Катерина Аркуша – вчитель історії гімназії номер 4 та Марина Барикіна – вчитель англійської мови спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 22 продемонстрували найкращі свої досягнення, інноваційні технології навчання і нові погляди на викладання предметів. В школі я працюю вже 21 рік, немало. До перемоги, мабуть, мене привели, по-перше, підтримка людей, з якими я разом працюю, та, по-друге, підтримка учнів, які дуже допомагали під час уроку. Готувалась до конкурсу в залежності від того, які були завдання. Якщо там давався певний час на кожен етап, урок ми готували один день, до проєкту готувалися два тижні. Запорукою успіху вважаю це творчість і бажання працювати, розвиватися і зростати. Лауреатом конкурсу став Сергій Гусідів, вчитель предмета «Захист вітчизни» загальноосвітньої школи номер 6. Учасник антитерористичної операції був командиром гранатометного взводу 90-го окремого батальйону 81-ї окремої аеромобільної бригади. За плечима Сергія – оборона населеного пункту Піски. Згодом зі своїми хлопцями змінив десантників 79-ї окремої аеромобільної бригади у Донецькому аеропорту. В справжньому пеклі разом з бійцями командир провів два тижні. Досвід, отриманий на війні, Сергій Гусідів тепер передає підростаючому поколінню. Основна наша задача – це змотивувати їх далі вивчати захист вітчизни і йти бути дорослими хлопцями, не боятись ніяких перешкод, бути вірними своїй державі. Мені кажется, це все-таки логічне продовження тої епопеї, яку наш підприємство вже зарекомендувало себе як постійну допомогу армії. Ну, помимо цього, дійсно, мене немножко удивив, удушевив, вдохновив цей чоловік Сергій Гесіді. Пройшов Донецький аеропорт, награджен двумя орденами, награджен іменним оружием. И после этого, вот, пройдя весь этот кромешный ад, он пришел в школу. У переможців обласного етапу попереду фінальний тур всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2016». Павло Москальов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І до прекрасного, як перетинаються однакові течії графічного живопису, а в різні часи. На це питання спробували відповісти представники Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна. У галереї мариністичного живопису імені Руфіна Сутковського, що в Очакові, створили експозицію під назвою «Перехрестя століть. Жінки-художниці». 19 та 20 століття на виставці представили графічними роботами дружини та доньки Руфіна Сутковського Олени Петрівни та Маргарити. Організатори впевнені, ці дві жінки – найяскравіші представники класичного стилю живопису того часу. Помпезність пейзажів, деталізація натюрмортів та широка палітра фарб. І як доповнення експозиції – роботи сучасниці Ірини Кирильчук. Коли ми познайомилися з творчеством Ірини Кирильчук, виникла ідея, что все-таки как бы в экспозиции должно присутствовать и современная живопись. А учитывая то, что нам понравилось очень творчество Ирины, мы решили как бы пригласить ее и поучаствовать в нашей выставке. Ирина Кирильчук, дизайнер за освітою, пише майже два десятиріччя. Жінка переконана, сучасний живопис не має меж. Роботи мають бути наповнені індивідуалізмом, а манера та стиль подачі може залежати лише від особистих подавань автора. Саме тому до експозиції вона відібрала лише 22 картини. Тематика – українське причорномор'я. Я всю дорогу, всю, учусь, як сказав Едгар,
всю жизнь, кем бы вы хотели стать в конце жизни, я бы хотел научиться рисовать. То же самое и здесь. Ця виставка, впевнені представники музею мареністичного живопису імені Судковського, має стати відправною точкою. Я полагаю, что музей станет своеобразными золотыми воротами для художников, для деятелей культуры и искусства, которые сегодня в столь сложное время, казалось бы, для искусства, но тем не менее стараются и спасти живопись для Украины, и, конечно же, направить искусство нашего Отечества в то русло, которое мы всегда жаждем. Виставка галереї мареністичного живопису імені Руфіна Судковського в місті Очаков триватиме протягом місяця. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І на завершення випуску «До дня всіх закоханих» в галереї на Спаській 45 відкрилась традиційна виставка узамбарських фіалок та інших кімнатних рослин. Свої найкращі квіти представили члени клубу «Южна фіалка». Клуб не залишає поза увагою жодне свято, особливо такі, де центром уваги є жінка. А фіалка стане гарним подарунком для прекрасної половини людства. От і цього разу протягом 4 днів галерея на Спаській перетворилась на справжню оазу. Адже саме взимку узамбарська фіалка квітне найактивніше. Однак, щоб виростити таку красу, потрібен час. Учасниці виставки охоче діляться порадами, як з листочка отримати дорослу квітку. І виявляється, справа зовсім не в чудодійних добривах. Нам приятно, когда люди заходят в зал, а у нас красивые фиалочки, в них глаза разбегаются. Ты знаешь, что ты не зря старался. А что же можно посоветовать? Для начала приобрести листочек, полюбить фиалку, и на этом все. Человек, который фиалку не полюбил, он с ней возиться не будет. Відвідувачі виставки фіалок виявилися справжніми шанувальниками цієї квітки. Прийшли на виставку попри дощ. Ждала этого дня. Очень ждала, несмотря на погоду, мне очень нравится, я посещаю. Ну, не так часто, но последние 3 года посещаю, мне очень нравится. Таке розмаїття барв, розмірів і форм можна побачити лише в узамбарської фіалки. Від зовсім невеличкої до справді величезної діаметром квітки 7 сантиметрів. Такий результат роботи селекціонерів. Більше 100 дітей, мабуть, ще не вважала. Мені більше подобається, коли листочки крупні і пушисті. Скажімо, буде там кілька, їх не так багато, не букетне цвітіння. Так, щоб він був крупний, красивий сам по собі. Поселити у себе на підвіконні таку красу може кожен. Виставка триватиме до 14 лютого включно. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І це, власне, була остання інформація на цю годину, тому я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Бажаю гарного завершення вечора. На все добре.